І далі про те, що дійсно відбувається на східному відтинку фронту, будемо говорити з військовим оглядачем. Це головний редактор інтернет-видання «Апостроф» Денис Попович з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, Денисе. Добрий ранок. Денисе, давайте дійсно розпочнемо з цього в лапках візиту, якщо він дійсно відбувся. Ну, для початку, знаєте, здивувало саме відео. По-перше, якісно, традиційно, але приміщення командного пункту там просто суперпедантичне, наближене до ідеалу. Стіл майже з червоного дерева, шкіряні крісла, банери та стенди із зброєю. Знаєте, взагалі не виглядає на командні пункти на передовій. Тим паче ми знаємо, як це буває на лінії фронту. Як вважаєте, фейк? Знову постанова для внутрішнього споживача? Я думаю, постанова для внутрішнього споживача. Зараз в Росії хочуть продемонструвати кремлівські керівництва про те, що воно з військами, про те, що воно так само, як і українські командувачі, український президент відвідують лінію фронту або знаходяться поблизу лінії фронту. Там буквально на тому тижні був візит Володимира Путіна в Ростов-на-Дону. Зараз ми бачимо, кудись приїхав Шойгу, але, як вірно зазначили, як тільки що можна було подивитися на цих кадрах, ну, дуже таке, знаєте, офісне приміщення майже для лінії фронту або для місцевості, яка наближена до лінії фронту. Дуже, дуже така виставкова обстановка, насправді. Тобто, так, ну це, знаєте, ось це питання. Перше, для того, щоб розважити нашу аудиторію, але тепер давайте серйозно зважимо на обставини, що відбувається на Східному фронті. Далі ми з вами будемо в деталях розглядати кожен із відтинків. Але в цілому, як вважаєте, навіть якщо діалог відбувся дистанційно, якісь суттєві корективи можуть бути внесені в те, що зараз відбувається на Сході? Ну, тут насправді те, що зараз відбувається на Сході, на мій погляд, воно якраз в дусі отих от коректив або настанов, або вказівок, які міг би надав Шойгу. Саме Шойгу. От, зважаючи на те, що він людина не військова, а він не має військової освіти, і всі його, скажімо так, пропозиції, вони могли б корелюватися з тим, що зараз відбувається на Сході. На Сході відбувається ситуація довкола Авдіївки, вона схожа на те, що Російська Федерація або хтось в керівництві Російської Федерації надав наказ взяти її за будь-яку ціну. Тобто ми за ціною не постоїмо. Дві бригади вони фактично поклали, ще три бригади туди перекидають для того, щоб отримати Авдіївку. І попри всі втрати, вони зараз намагаються це зробити. Тому, очевидно, це якесь політичне розпорядження, яке в тому числі могло бути від Сергія Шойгу, який наказав за будь-яку ціну взяти Авдіївку і за будь-яку ціну там здобути перемогу. От просто перемога, як то. Так, ви знаєте, в наші колеги, журналісти, обговорюють, що, можливо, готують подарунок Путіну до новорічних свят, але поки що, якщо проаналізувати все те, що відбувається, то це просто катастрофа навіть і для росіян, тому що втрати перевищують аналогічні, які були під Бахмутом, Вугледаром чи Куп'янськом. Як вважаєте, все-таки це відчай, це фанатизм, це дійсно відданість своєму диктатору для того, щоб показати йому, бодай, якісь результати? Навіщо ось такі м'ясні штурми влаштовувати зараз на цьому етапі війни? Ну, якщо ми з вами подумаємо, да, уявимо, що такі розпорядження давав безпосередньо Сергій Шойгу, то це намагання надати якісь допомоги, якийсь подарунок диктатору Володимиру Путіну. Тобто щось йому преподнести для того, щоб була якась перемога, для того, щоб можна було якусь цю перемогу кудись конвертувати і якимось чином подати, да, з інформаційної точки зору, з пропагандистської, таке інше. Тому це, в принципі, можна пояснити таким чином. Ну, Шойгу надав наказ, віддав наказ, Міністерство оборони Російської Федерації його виконує, а далі вже вони кидають людей на смерть. Насправді це погані новини. Тобто ми зараз можемо з вами глузувати з того, що вони там гинуть як худоба на цих авдіївських териконах, але це погані новини, і вони полягають в тому, що там поставлено наказ взяти Авдіївку і оточити, то вони будуть кидати людей в нові штурми для того, щоб це наказ виконати. І це погано, тому що от подібні штурми, вони так само уносять життя і наших воїнів. Там не треба думати, що там немає втрат з нашого боку. Вони там є, і ситуація тяжка саме тому, що от подібні штурми є.
Так, звісно, ми розуміємо і усвідомлюємо все те, що відбувається зараз на лінії фронту, і важко не лише під Авдіївкою, Бахмут, Куп'янськ, і якщо подивитись на запорізький напрямок, там також щоденно воїни в наших етерах звітують про те, що на всіх ділянках фронту ворог активізувався, застосовує не лише дійсно ті міцні шторми, а й втрачає величезну кількість техніки, так само відбувається і під Авдіївкою, але оскільки це зараз найгарячіше, ша така точка, і ми дійсно щоденно найбільше намагаємося аналізувати все те, що там відбувається. Мені дещо так імпонували тези, які вчора озвучував Олександр Коваленко, військовий експерт і оглядач, і він намагався перерахувати, ось які завдання були поставлені і які з них виконані. Так, і от якщо ви кажете, що там пан Шойгу не має військової освіти і не міг би давати якихось важливих, цікавих і доречних вказівок, то можливо на місці там дійсно командири спробували, дивіться, дати такі завдання – захопити контроль над Авдіївським териконом. Тут питання 50 на 50, тому що ми бачили відео, нібито там встановлений прапор, потім його знищив наш дрон. Тому така висота, вона дивна, вона, напевно, зараз в сірій зоні, і будемо розраховувати, що ніякої загрози не становить. Потім перерізати залізницю в північному секторі та вийти на правий фланг, захопити село Степове, взяти під вогневий контроль трасу 0542, яка веде до міста, у південно-західному секторі вийти через Водяне на село Тоненьке. І всі ці напрямки провалені, всі ці завдання не виконані. Як вважаєте, це говорить про те, що командування на місцях взагалі відірване від реалій життя? Ні, командування на місцях ставить тактичні завдання, які необхідні для того, щоб поступово забезпечити оточення в дії. Це те, що ви перерахували, це тактичні цілі, які мали бути виконані для того, щоб загальне завдання оточити Авдіївку було виконано. Той факт, що ці завдання зараз не виконані от на цей час, або виконані частково, якщо ми кажемо про терикон, тому що він, очевидно, зараз перебуває в сірій зоні, і там ситуація на 100% невідома. Там ви правильно розказали про цей прапор, але це було вороже ПСО, і той прапор зараз збили дроном ще вчора. Той факт, що зараз ці завдання не виконані, або виконуються частково, і просування там доволі незначне. Це заслуга наших захисників, те, що вони там вдало обороняються і відкидають ворог. Але от воно яким чином працює? Тобто є загальне завдання оточити Авдіївку. Далі командування на місцях, от в рамках цього загального завдання, воно визначає сили та засоби і ставить проміжні завдання для того, щоб виконати оцю от загальну тактичну ціль оточення Авдіївки. Тому так. І, очевидно, ці завдання такі перерахували, там взяття певних населених пунктів, Авдіївського терикону, перерізання магістралі логістичних, вони і далі стоятимуть, і далі вони будуть виконуватися за можливості, якщо ми дозволимо це зробити. Так, дійсно, бачимо героїчно, як стоять наші оборонці, але я хочу обговорити з вами передмістя Авдіївки. Там знаходиться той Коксохім, який вже також стає легендою, тому що його часто обстрілювали наші вороги. Ну, а зараз, як ви вважаєте, чи може він стати певною, знаєте, такою пасткою для наших оборонців, які після цих всіх міцних штурмів з боку ворога, все-таки на певному етапі ми будемо робити спроби йти вперед, займати території, звільняти їх від ворога. І якщо ворог засяде там на території заводу, чи може це стати для нас великою проблемою? Тому що, знаєте, от порівнюючи, там часто ми використовуємо порівняння з Хамасом, який має сотні кілометрів тунелей, то, можливо, і ворог там спробує використати це місто в місті для того, щоб закріпитись якомога міцніше і потім тримати оборону в тих воротах до Донеччини, як ми називаємо цю територію. Не чекайте, хіба він зараз там? Він же наче туди не прорвався. Я запитую вас, знаєте, ось ті ризики, які можуть нас очікувати, тому що вони наблизились максимально до міста. Вони намагаються все-таки використовувати інфраструктуру наближену для своїх цілей. І чи може стати територія Коксохіму ось такою, знаєте, для нас важкою потім в досягненні наших цілей? Ну, я думаю, що зараз це немає сенсу обговорювати через те, що поки що там наша позиція.
Будемо вірити, що так і буде надалі. Я чому згадав про цей об'єкт? Тому що, знаєте, в нашій історії є кілька таких важливих об'єктів в території заводів або ж той самий Донецький аеропорт, але там ми отримували позиції, і це було надскладним завданням для нас. Тому, проводячи такі паралелі, шукаю, знаєте, які ризики є у нас у найближчій перспективі. Але якщо подивитись на... Так. Якщо ви проводите паралелі, хочете знайти якийсь символ, яким був Донецький аеропорт, чи то була Азовсталь в обороні Маріуполя, ну щось на кшталт цього, то я думаю, знову ж таки, поки що немає сенсу цього робити, оскільки зараз Авдіївка, як така, в загальному сенсі може стати символом, якщо оборона цього міста затягнеться. А все йде до того, що, очевидно, вона затягнеться. Тобто, якщо ми минулого року з вами говорили Бахмут, ситуацію довкола Бахмуту. Ну і зараз Бахмут ще не закінчився. Тобто зараз бої за нього продовжуються. То я думаю, що цього року от такою темою може стати Авдіївка. Так, на жаль, ми розуміємо, що там досі проживають мирні люди, так, вони не захотіли евакуюватись, і тепер вони будуть страждати від того, що ворог, ну, просто щоденно намагається бомбити це місто і знищувати ті будівлі, які там ще лишились. Але от якщо проглянути, дійсно, наші колеги з New York Times, вони також проводять свою аналітику і кажуть, що це наймасштабніші штурми з 2014 року. Ось така активізація саме на цій ділянці. Що вона, от з точки зору такої аналітики військової, на що вона вказує? Ну, як я вже казав, очевидно, стоїть завдання здобути перемогу. Якщо ми подивимося на конфігурацію фронту, то Авдіївка в такому, знаєте, напівкотлі знаходилася в такій кишені. І, очевидно, російське військове командування вирішило, що там буде зручно провести операцію на оточення. Туди вони стягнули сили. На початку, 10 жовтня, вони, очевидно, вважали, що там може бути бліскрик і може буде там швидко замкнути це кільце цього оточення. Як ми бачимо, ці плани не справдилися, і це вже перетворюється в такі, знаєте, позиційну рубку. Тобто, первинна ціль саме така – оточити Авдіївку. І, на мій погляд, вже зараз політичні завдання, вони превалюють над військовими, оскільки втрати вже надто великі. Тобто, очевидно, навіть якщо уявити, що це, не дай Боже, станеться колись оточення Авдіївки, то втрати, які понесе Російська Федерація, армія Російської Федерації для того, щоб виконати це завдання, воно абсолютно не буде співставне із тією перемогою, яку вони гіпотетично можуть там здобути. А в загальному вимірі, взагалі, в них є завдання, якого ніхто не скасовував, це захопити Донецьку область до адміністративних кордонів. От Авдіївка, Бахмут, вони складалися в цю загальну картину. Так, дійсно. Ну і потрібно нагадати, що і під Бахмутом, і Куп'янськ, і Лиман, там також зараз гаряче, і там також проводяться щоденні штурми, в тому числі використовується авіація, і ми в кожному етері обговорюємо, наскільки зараз важливо, щоб у нас з'явився ось цей паритет, щоб ми дочекались F-16, і вони нам допомагали. Але давайте дійсно ще проговоримо, що може коїти зараз під Бахмутом. За інформацією Генерального штабу України, українські війська відзначились частковим успіхом у своїй наступальній операції на південь від Бахмута. І ми дійсно бачимо, що саме південна частина від міста, вона є більш активною з точки зору нашого просування. Як вважаєте, чому так розставлені пріоритети, чому на півночі ми дещо залишаємо там для ворога, знаєте, територію для маневрів, а відпрацьовуємо максимально південну ділянку? Ну, не так ставлені авторитети, оскільки нам там на півдні більше вдається ці завдання виконувати. Тобто спротив російської армії на півночі від Бахмуту, він, скажімо так, сильніший, ніж на півдні. Так? Я не хочу зменшувати, скажімо так, досяги наших воїнів, але ситуація розгортається таким чином, що на півдні ми атакуємо успішні і просуваємося успішні, ніж на півночі. Ще на півночі, там в серпні були намагання просунутися від Солідару, але, на превеликий жаль, ворогу вдалося ці наші просування зупинити, і там він навіть намагався контратакувати в північній частині, на північ від Бахмуту. На півдні так ситуація більш вдала для нас, ми там просуваємося до дороги, до траси Горлівка-Бахмут,
стоїть завдання її перехопити для того, щоб позбавити постачання тих російських солдатів, які зараз знаходяться безпосередньо в місті. Ну і давайте поглянемо ще північніше, тому що, знаєте, якщо ми з вами говоримо, що Луганськ і Донецьк дійсно залишаються 100% пріоритетом для ворога, вони в минулому році говорили про те, що потрібно виходити на адміністративні кордони. Цьогоріч вони намагаються досягти такої ж мети, кожного разу не вдається. Навіщо вони тоді намагаються захопити Куп'янськ, а потім вийти на Куп'янськ-Вузловий? Ми розуміємо, що це було б доцільно, якби вони намагались знову заходити на Харківщину і повертати ті позиції, які ми відбили, давно повернули, звільнили і тримаємо там міцну оборону. Якщо не йти на Харківщину, то немає тоді ніякої доцільності атакувати Куп'янськ-Вузловий. Яку вони там зараз переслідують мету, як вважаєте? Ну, Куп'янськ-Вузловий вони хочуть захопити для того, щоб мати залізничний вузол. Для того, щоб покращити постачання, покращити логістику для перекидання військ. Це, в принципі, лягає в їхній задум захопити Донецьку область. Ну, ми ж пам'ятаємо ситуацію, яка склалася перед нашим харківським контрнаступом в 22-му році. Там був такий, знаєте, нависаючий балкон. Ізюм, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий якраз на Донецьку область. І з цього балкону вони мали змогу наступати на Слав'янськ і таким чином спробувати захопити Донецьку область. Їхнє просування на Харківщині, можливе просування, воно розширює можливості щодо захоплення Донецької області з точки зору логістики. Будемо вірити, що ворог не зможе реалізувати свої плани. Та й в цілому зарубіжні фахівці оцінюють спроби ворога як провальні і вказують, що навіть якщо буде вдача, то це просто буде пірова перемога, тому що дійсно втрати колосальні. Навіть за останню добу, за підрахунками фахівців з Генштабу, плюс 800 осіб втрачено. Так? А з початку повномасштабного вторгнення, нагадаю, це вже майже 300 тисяч. Також колосальні втрати з боку техніки, так, вдається нам нищити наддорогу техніку ворога. І от знаєте, в деяких виданнях пишуть, це сталося після того додатково, як у нас з'явилась Атакамс. Ну, можливо, так, певні епізоди ми вже побачили, певні епізоди ще, можливо, залишаються в такій тіні для того, щоб дійсно по-тихому працювали ті види озброєння, які нам надають союзники. Але що я у вас хочу запитати? Кожного разу, коли ми щось отримували від наших партнерів, наприклад, отримали ми там Хаймарси, нам показали перший постріл. Отримали ми Атакамс, нам показали перші результати роботи. Чому ми досі не бачимо першого пострілу Абрамсів? Тому що ми знаємо, що та кількість, яку ми замовляли від наших американських союзників, ми їх отримали. Вони вже в Україні. Підготовлений персонал, навчений також вже на місцях. Але поки що повна інформаційна тиша з приводу їх використання на лінії фронту. Чому так? Ну, це питання більшої міри до командування. І тут треба поставити питання, чи сформовані підрозділи для цих Абрамсів. Тобто, чи це буде окремий батальйон цих танків, або ці танки будуть зведені в окремі роти і розпилені по іншим частинам, механізованим чи танковим. Це питання до командування. Лише воно вирішує, де ці Абрамси кинути в бій. Я думаю, що це питання часу. Я думаю, незабаром ми побачимо використання цих танків на лінії фронту. Цілком можливо, вони відведені до резерву. І не відразу вони будуть використані. Тобто це питання, повторюся, лише до командування. Воно розпоряджається резервами і бачить, де і як вони будуть використані. Знаєте, чому я в такому контексті запитую? Тому що кожного разу, коли ми повідомляємо про нові види озброєння і про їх результативність, це надто тригерить нашого ворога, і він починає це коментувати. Ну і ми бачимо, наскільки, знаєте, їм все-таки
Не можуть вони досі повірити в те, що союзники так активно нам допомагають, тому що вони розраховували, що дійсно це все припиниться і їм вдасться захопити наші території. Але ні. Хочу ще трішечки пригадати ось того, з чого ми з вами розпочинали. Це зустріч Шойгу з нібито там так учасниками східного групування військ. Там один із генерал-лейтенантів Андрій Кузьменко доповідав про те, як готуються вони до осінньо-зимового періоду. І зазначив, що підрозділи застосовують БПЛА, укомплектовані на 100% ударними та розвідувальними безпілотниками, включаючи FPV. Як ви оцінюєте еволюцію ворога? Тому що ми бачимо, що ворог навчався фактично у нас. Що таке дрони, що таке БПЛА, як їх використовувати, як застосовувати? Чи дійсно вони вже, знаєте, здобули ту міць і силу з використання дронів? І яка загроза це для нас в перспективі? Еволюція ворога з приводу використання дронів дуже серйозна. Протягом цих півтора років вони усвідомили важливість забезпечення дронами своїх військ. Вони зараз навчають персонал, передусім використанням, в тому числі, FPV-дронів. Ну, от, вони зараз їх активно виробляють. І ті бійці, які зараз знаходяться на лінії фронту, вони відмічають, що ворог почав дуже активно використовувати FPV-дрони. Є навіть думки про те, що вони випереджають Україну з точки зору виготовлення цих апаратів. Хоча такого фактично не було на початку вторгнення. Тобто от, такого масового використання дронів з боку Російської Федерації на початку вторгнення не було. І про це зазначали в тому числі і російські воєнкори, і військові оглядачі, про те, що Російська Федерація суттєво відстала у 22-му році у цьому компоненті. Але зараз вони це стрімко надолужують, і це є проблемою. Це є проблемою для нас, в тому числі використання дронів «Ланцет», які ще у 22-му році вони, в принципі, значною мірою перебивали перевагу західної артилерії над радянською артилерією, яка була в розпорядженні Збройних сил Російської Федерації. Тому треба констатувати, що так, ворог еволюціонував і продовжує в цьому питанні вчитися. І це може стати серйозним викликом.